навчання козака тривало від 5 до 7 років, і наприкінці його чекала серія випробувань. У моєму випадку навчання було поєднано із випробуваннями. Козаки пояснювали та показували приклад, як вправлятися із шаблею чи метати ножі, а я мала правильно це повторити. Так засвоїла основи із кожної теми. Кинутий на початку року виклик виконано. Козака, який успішно пройшов вишкіл, чекала урочиста посвята. Аналогічним буде і моє завершення серії козацьких випробувань. На Запорозькій Січі молодику урочисто вручали шаблю, і він її цілував. Хоча запорожці були православними християнами, сучасні козаки обирають для посвяти сакральне дохристиянське місце, а нині музей просто неба «Сківський стан». Звичаєві козаки, які вже мали великий досвід, вони посвячували козака в Спас. Спас – це давній український бойовий звичай, який спасає тебе в бою. Назву «Спас» має і сучасна Всеукраїнська федерація, що популяризує національне бойове мистецтво. Саме учасники цього товариства влаштували для мене навчання та випробування і, власне, посвяту. На сході піднімаємося з козаками на курган. Тут Олександр розташовує важливі атрибути – зброю, адже козак – це вільна озброєна людина, та рушник як народний символ. Козак промовляє слова до сонця, що виглядає з-за горизонту. Ну от і все. Настя, ну от я тебе поздравляю з посвятою козачки Спасу. Всі козаки, вони брати між собою, а козачки – це посестри. Тому я хочу тебе привітати, те, що ти вступила в наше товариство, і ти тепер для нас сестра. Історія пращурів зберігається у книжках і знаходить свою інтерпретацію серед сучасників. Козацтво – це наша українська і локально-запорізька екзотика. Доторкнувшись ближче до всіх цих традицій, хочу сказати, давайте цінувати і зберігати нашу цікаву, прекрасну культуру.